4 травня. Так. Ми знаходимося в полі, в якому посіяна пшениця. Ну, але що саме цікаве, про що ми сьогодні поговоримо, цей посів здійснювався сівалкою «Магія». Хочу задати декілька питань по цій технології і розібратись в її перевагах. Я перше питання задам, яка фаза розвитку пшениці? Я бачу вже колосочок навіть. Флаговий лист, мабуть, вже виліз. Під флаговий точно. Це вже флаговий лист. А коли посів тут здійснювався? Це поле ми сіяли 16 вересня. Ну, дуже повезло вам з погодою, так? Я так розумію, що дощі були? Так, да, в нас з початку вересня йшли гарні дощі. Ага. Після дощів ми зразу засіялися. Ну і тому це мабуть, одні з перших посівів. Так, да. Це самий найкращий посів, бо далі ми сіяли в жовтні місяці. Які фактори привели до того, що ви перейшли з класичного посіву на стрічковий посів? Від магії, в принципі, стрічковий посів може бути будь-якою сівалкою. Але чому ви перейшли від класичного 12,5 см? Тут яке міжряддя? Міжряддя 40 см, ширина висівної лапки 12. Угу. Що посприяло переходу на таке міжряддя? Діло в тому, що нам потрібно було при посіві вносити жидкі добрива, і нам потрібна була анкерна сівалка. Угу. Тобто Лукіч нам запропонував використати магію, він нам привіз її. Угу. Ми засіяли свої поля, нам сподобалось, ми її придбали. Яка технологія посіву, як це фізично відбувається? Сама конструкція магії йде розгортач, ну, скажімо так, прорізний диск, розгортач, лапа, яка вносить на глибину міндобриво, і далі лапка, яка висіває на сінину, і так само може вносити добриво, і прикочуюче колесо. Угу. А ви одразу з посівом відповідно вносите добриво? Так. Але ж ви користуєтесь, ну, ви використовуєте рідкі в основному. Магія така конструкція, що вона може вносити як сухі, так і жидкі. Тобто там міняються баки на магії. Тобто угу. Лишаємо один бак на насіння, два бака в нас можемо використовувати як сухе, як жидке, міняємо як хочемо. І коли ви перейшли на нове міжряддя? Збільшили міжряддя. Чи виникали якісь проблеми там з бур'янами? Тому що часто, ну, існує така думка, що якщо переходити там з 12,5 на 20, а то й більше сантиметрів, то це провокує ріст бур'янів, конкуренція, ну, якби люди отримують не дуже вдалий досвід. Як у вас цей перехід відбувся? Ми знаємо, як захищати культури від бур'янів, то в нас не було. Тобто це взагалі була не проблема? Так, да, у нас нема проблем з цим. Ну, хорошо, а чому ви вибрали саме таке міжряддя? Ну, діло в тому, що ми на магії розсували тілішки і робили на 50 см міжряддя, але там не набагато, але трошки менша урожайність. А, тобто ви пшеницю сіяли на 50 см? Так. Да. Але ви повернулись до... Ну, повернулись на 40 сантиметрів, бо лишили магію тільки під посів пшениці. Угу. А ви магію пробували ще пропашні культури? Вона ще була, коли в нас просопна сівалка була на 50 сантиметрів, вона ще нам на 50 сантиметрів вносила добрива. Продавці такого типу сівалок, там туди можна віднести Мзурі, той же Велес Агро. От кажуть, горбочки – це круто, тому що між горбочками збирається волога, і це от прям круто-круто. А потім, коли приходить час працювати оприскувачем чи комбайном, виникають проблеми. Жодної проблеми не було. Добре, горбочки – це круто. Горбочки – це круто? Да. Ну от скільки років ви вже магію сієте? Це третій чи четвертий рік вже.
Угу. Ну то скажіть, чого горбочки це круто? Ну, люди правильно сказали. Зверху просихає, а внизу є волога. Ну це таки дійсно так, да? Ну, хорошо, а як ви оприскувачем? Ви ж поперек вже не зможете, тільки вдоль і комбайном так само, мабуть. Комбайн катається як хоче, а оприскувачі свої лінії. Тобто, ну, для збору врожаю взагалі ніякої проблеми? Немає. В неї перевага в оцих горбочках, що вона розрихлює горбочки, а саме, де йде висів, там дуже великий притиск йде ґрунту. І лапа, що перед цим розрихлює цей ґрунт, потім лапка, що висіває по бокам і прикочує коток, воно дає доступ нижньої вологи підніматися до насінини і все ж таки, що вона проростала. І це реально працює? Працює. Тобто, якщо мало вологи, вона гірше з осені розвивається, може дати тільки одне стебло. А якщо достатньо вологи, вона дуже гарно куститься. Це суперово, так? Так. Да. Цього року було достатньо вологи, вона розкустилась тут 4-5 стебел, 6 десь є. І того ми розраховуємо на гарний врожай. Так. Тут тільки 2 стебла. 2. Ну це якби не багато. Тут, ну, трошки більше їх. Тут 3 стебла. Тут також трошки більше їх. Трошки більше, доволі вагомо. Більше. Це треба дивитися. Це теж. Раз, два, три. Ну, я вже ці недогони не рахую, але зробили все, щоб догони також виросли і сформували врожай. І, в принципі, ви вважаєте, що це заслуга саме сівалки? Сівалки – технологія міндобрива захисту. Тобто комплекс? Комплекс. Тільки комплекс. Коли ви вибирали сівалку і вам привезли тестувати магію, між чим ви вибирали? Чи просто магія до вас потрапила, вам сподобалось? Так, да, просто магія потрапила. Хотіли подивитися Мзурі. Шукали щось анкерне. Тут просто зустрілися з Лукічом. Він каже, я вам привезу. Використовуйте і здівайтеся, як хочете. Тобто ми трошки не могли поначалу її налаштувати, тобто деякі зміни в конструкцію робили, тобто, але доробили її так, як нам потрібно. Угу. А на яку глибину ви сієте? Насіння трошки скаче від 2,5 до 3 см, до 3,5 см гуляє. Угу. Тобто рівномірності якби по насінню тут немає, що на одну глибину виставили і воно буде держати. Ну, для вас це прийнятно? Так, да, звичайно. А яка тут густота? Ми висівали тут, на цьому полі, вроді би 140 кілограм. Це десь в районі 3 мільйонів. Хто тут був попередник перед пшеницею? Попередник був ріпак. Після уборки ріпака провели селфордом, вертикальними дисками, один обробіток і далі пішла магія. А взагалі, от з вашого досвіду, ви перед магією проводите якісь обробітки, чи можна так, прямо як було, одразу? Справа в тому, що тут вже падалиця ріпака в коліно. Тобто нам прийшлося проводити селфордом перед посівом. Після уборки сої ми сіяли магію напряму. Після соняшники робили селфордом для того, щоб посікти палку. А, ну, тобто, грубо кажучи, якщо нема якихось конкретних предпосилок, то ви можете прямо по нулю. Так. Да. Ну, це здорово. А з яким трактором працює магія? Фенд 936 і 360 кінських сил. Наскільки вистачає одної заправки? В неї там баки по скільки літрів?
Я не пам'ятаю точно. Або 2 куба, або 1900 літрів. В районі тона 400 зерна. Угу. Тобто нам вистачає її на 10 гектарів. Кожних 10 гектарів заправка. А яка її продуктивність? Скільки там? Яка ширина її? Ширина, вроді би, 4,80. 12 секцій по 40 сантиметрів. Продуктивність. Ми за сутки висіваємо 60 гектарів ми робимо. Угу. Ну, тобто, ну, де... коли як, якщо м'яко, швидкість гарна, то десь 60. Якщо твердіше, то тобто треба буде швидкість зменшити, то 40-45. Ну, з якою ви швидкістю працюєте в середньому? Все залежить від ґрунту. Угу. Тобто може йти 6 кілометрів, може йти 8 кілометрів, може йти 10 кілометрів. А я ще хочу уточнити, ви казали, що там, ну, на сусідньому полі, на яке ми заїжджали, де був пізній посів пшениці, що ви сказали, що бугорочки, ну, я так розумію, що ви працювали ротаційкою? Да, так, ми працюємо ротаційкою для того, щоб зберігати вологу. Угу. Ну, ви сказали, що ви ці бугорочки рівняли ротаційкою, чи я неправильно? Ми не рівняли, вони самі по собі рівняються. Тобто вони зменшаються, частина ґрунту в рядочок попадає, і то вони розрівнюються трошки. Це після ротаційки чи навіть якщо ротаційкою не обробляти? Ні, це тільки після ротаційки. А якщо не обробляти, то вони... То бугорочки гарні остаються. А що у нас тут? А ну, давай зараз знімемо бугорочок. Ага, це у нас... Ну такий він доволі. Тут ротаційка десь пройшла. Десь, ну, ротаційка має свою ширину. Ага. Це ріпак, да, був? Да. Бачу трошки... Бур'янчик? Ну, бур'янчик трошки. Діло в тому, що ми тільки накрили його грандстаром. Пройшло тільки 5 днів. Як воно спрацює, подивимося. В принципі, не дуже переживаємо за це. Ну, скажімо так, його... В кореневій системі не впливає на пшеницю. Ви добрива використовуєте тільки рідкі? Так. В складі є на пару років сухих, то не знаємо, що з ними робити. Частину ви вносите з сівалкою. Так. Частину ви вносите за допомогою... Від Велесагро Вулкан. Так, від Велесагро Вулкан. Голочками підживлюємо по відновленню. Угу. І як це працює? Ви задоволені таким алгоритмом підживлення? Так, звичайно. Ну, тобто у вас пшениця йде з посівом, потім вулкан. І потім комбайн. За врожайність ще рано говорити. Побачимо, яка буде погода при наливі зерна. А в нас, в нашій технології, це основна. Тобто зерно може бути як 850 грам. Угу. Так і може бути 750 грамів. А воно дуже впливає. Тобто це різниця 2-3 тони на гектарі. Ну так. Але зараз, в принципі, по зимам, в принципі, ну, можна сказати, що дуже сприятливі умови. Поки що, так. Да. Цілком. Якщо не враховувати те, що через велику кількість вологи, є проблеми з хворобами. Так. Да. Ну, хвороби вже заблокувало. Ви бачите оці всі жовті. Тобто так блокує фунгіцид хвороби. Угу. Тобто ті, що були, це. Далі ми, не знаю, чи будемо захищати флаговий лист, колос будемо захищати. А якщо повернутися до сівалки Магія, ви сказали, що там прийшлось її доналаштовувати, адаптовувати. Ну, в цілому ви і допрацювали, що вона вас задовільняє? Так, да, зараз без проблем. Агрегат стоїть на господарстві. Коли потрібно, трактор під'їхав, чіпився і сіє. Тобто, це можна сказати, що це безпроблемний агрегат без, для ну, своєї? Перший рік возле нас сервіс з Велесагро жив. Наші всі хлопці вже хотіли розраховувати з цим агрегатом. Тобто була проблема іменно в налаштуванні, от правильної роботи цього агрегату.
Коли ми все, всі нюанси убрали, у нас взагалі немає проблем. Тепер в будь-який час під'єднали агрегат, і він сіє те, що нам потрібно. Ну і в цілому ви для себе не бачите альтернативи повернення, ну чи зміни технологій? Скажімо так, на 2023 рік я ще не бачив на сьогоднішній день кращого агрегата, який би нас задовольнив. І ви отримуєте бажані результати? Ну, сьогодні, на сьогоднішній день саме головний результат. Ну так, звісно, погоджуюсь. Ну добре, я тоді побажаю, щоб у вас тут десяточка була. Дякую. Все, всього вам найкращого. Вам також.